Яким буде новий політичний сезон, чого чекати від політиків у передвиборчий рік та яких проявів може набувати електоральна боротьба? Чи є науково доведеним вплив сонячних затемнень на фізичний стан людей та чого чекати від так званого коридору затемнень? Нове звучання української класики із всесвітньо відомим диригентом Кирилом Карабицем говоритимемо про українську класичну музику та її впізнаваність за кордоном. Про ці важливі та актуальні теми впродовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас! Нагадую, що працюємо разом з вами у прямому ефірі. До нашої студії можна телефонувати за номером 0800 50 13 66 і ставити ті запитання, які цікавлять саме вас з приводу тих тем, які ми вже сьогодні проанонсували. І перша тема, звісно, одна з найважливіших, одна з найбільш обговорюваних і одна з найбільш актуальних для українського суспільства, особливо у передвиборчий рік. Вітаємо нашого гостя, будемо говорити про це і про стан української політики і про очікування, власне, від політиків у цей передвиборчий рік. Максим Яковлєв в нашій студії, науковий директор Школи політичної аналітики. Вітаємо вас. Ви ж, добрий напевно, день. Теж це є і частиною вашої професії, те, що і ви відстежуєте, і ми відстежуємо зараз політичні тренди, політичні заяви. І вже очікуємо, що з 1 вересня розпочнеться новий політичний сезон, і який, напевно, буде набувати досить цікавих проявів у своєму перебігу, оскільки цей сезон вже є найближчим до виборів. І, наприклад, як показують соціологічні дослідження, які були оприлюднені нещодавно, наприклад, групою «Рейтинг», що майже кожен п'ятий українець не знає, кого обирати в президенти. І, до речі, це лише та група, яка не знає і не визначила зі своїм кандидатом, але ще є певна частина суспільства, яка взагалі відмовляється вже зараз іти на вибори. Чи будуть орієнтуватися політики саме на цю категорію виборців, чи будуть з нею працювати? Можливо, так. Цілком вірогідно, що буде, знаєте, як називається, таргетування красивим англомовним терміном саме тих людей, які ще не визначились, яких можна до себе пригорнути. Так би мовити, не будемо забувати, що в Україні часто голосують за принципом не за когось, а проти кого. Тому інколи йдуть дискусії, уявіть собі, якщо йдуть саме ці два кандидати, то що за кого ви будете голосувати в другому турі. Навіть у мене один раз була публікація, які там зрозуміли по-різному, але ідея в тому, що навіть зараз важко передбачити кандидатів для другого туру, тому що є різні розклади, і дійсно там же можна очікувати голосування тих, хто не визначився, саме за кандидата не за, а проти когось іншого. Та? І, до речі, щодо регіонального розподілу в Україні, попередні дослідження також показували, що регіонально також, по-різному, зокрема, Південь України часто показує тих, де найбільш невизначені люди. Ну, якщо питання голосувати завтра за якусь політику, владу, партію, чи ще когось, то там найбільш невизначених людей. Ну, і третій момент, дійсно, така втомленість в плані зневіри, що щось зміниться, і потреба в нових обличчях вказує на те, що якщо хтось дуже сильно активізується, а активізувати вже треба вже зараз. Бо якраз після мене, я так розумію, буде тема про астрологію, знаєте, як там є планові події, так би мовити, там не зодіак і так далі, це на мої теми не розбираюся, але на неї ще накладається, наприклад, затемнення. Та? Тобто певний фон, так, який може сприяти певним процесам. Так, правда. А на ньому ще відбувається щось таке додаткове. Так от у нас і так іде наш політичний процес український, а на нього ще накладається, як не знаю, наприклад, як затемнення, новий електоральний цикл, тому що ми дійсно з осені входимо, готуємось до виборів в кінці березня, тому ще буде активніше пожвавлюватися, і ті кандидати, які хотіли вистрілити, ну, можливо, зібрати це, їм доведеться дуже сильно активізуватися, і, можливо, це буде проявлятися як класика українського жанру, в більших політичних провокаціях, гучних розслідуваннях. Ну, ви знаєте, вже зараз в інтернеті проти конкретних кандидатів, знаєте, як кажуть, їх топлять, є цілі там фейсбук-сторінки, починаються вже такі перегони. Дуже активно, то от такі затемнені, скажімо, речі з осені можна цілком очікувати. І, до речі, що стосується певних кандидатів, так, ми знаємо, що не будемо зараз називати ці імена, так, але ми бачимо, що вже є певні прояви, вже певні кандидати оголошують навіть про свої програми і роблять це досить так організовано, скажімо так, так. А чому немає такої суцільної активізації ще поки? Це пов'язано все ж таки з тим, що просто літо і що ті ж самовиборці зараз не настільки активно споживають цю інформацію. Чи це пов'язано з тим, що просто ще формують, дивляться на тренди і дивляться, які все ж таки програми, гасла, механізми використовувати?
ви так цікаво розклали, ви знаєте, можливо, момент невизначеності, те, що в українській політиці, як і в економіці, в багатьох інших речах, є проблема відсутності цілеспрямованого довгострокового планування, це завжди проблема. Всі роблять в останню хвилину, навіть як студенти, робота за ніч останню. Та, це якщо дуже грубе порівняння. Тобто це не стратегія така, це просто так. Це, на жаль, так... проблемно, це український стиль в багатьох сферах. Не кажу, що скрізь, але в багатьох сферах. З іншого боку, все ж таки ми розуміємо, що передвиборча кампанія – це дорого. Я би, можливо, припустив, що не всі, знаєте, як в Росії жартували не кандидати в президенти, а президенти в кандидати, та? Не всі ще активізувалися, збиралися, хто може за це заплатити і звідки взяти кошти. У нас дійсно проблема з фінансуванням партій, відповідне законодавство для цього. Це є складне поле. Тому, можливо, дійсно, відсутність принципів цілеспрямованого довгострокового планування. Тому що, ну, проти когось створити, когось топити з політиків та викладати якусь компрометуючу інформацію, це легше, ніж планувати довгострокову боротьбу. Можливо, дійсно, фінансовий ресурс, який треба підтишити, зрозуміти, хто за чим потягнеться. Порахувати, розподілити. Та. Правда, да, знаєте, ну, дерибанно, правда. Ви дуже правильно натякаєте. І ще один момент, дійсно, літом ми розуміємо, це сезон майже мертвий, особливо серпень, та, ну, бані багатьох подій. Але ще один момент, я вважаю, що зараз відчутний, та, яка ж буде програма, яка буде політика. Ми знаємо, що про проблеми багатьох українських політичних сил будемо реалісти. У нас з точки зору ідеології більш-менш нормально представлений саме правий політичний спектр. Є проблема з оформленням українських лівих як таких. Все, що нас називає себе центризмом, часто бракує навіть політичної ідеології центризму, і в цьому є проблема. То, можливо, мені б хотілося вірити, та, що деякі політичні сили використають цей час на те, щоб продумати свою програму. Ну, принаймні, щоб пообіцяти. Тому що український виборець стає розумнішим. З часом, дещо, ми менше ведемося на основні гасла. І я дуже радий, що українці потрошку вже відходять від такого, знаєте, пафосу вождизму. Що нам треба вождь, який чи яка прийде, порядок наведе, все ж таки починає більше дивитися, що обіцяють, а хто в команді, а хто буде робити. Тому що партія як проєкт одного політика, як показує світова практика, ну є такі, трапляються. І українська практика так само показує. Але це не те, що виводить будь-яку країну, а тим більше Україну з кризи. І, до речі, якщо говорити про ймовірність і можливість, до речі, появи нових облич, нових ідеологічно мотивованих партій чи політичних проєктів, що теж можливо, звісно, враховуючи попередній досвід. Наскільки взагалі можливо новим обличчям взагалі зайти в цю всю складну систему, яка останнім часом не досить змінилася, як ми бачимо? Правда, але вікно можливостей існує. Зрозуміло, що, знаєте, так не відкривається, кудись можна проскочити, та? Але деякі окремі особи набувають популярності з різних сфер. Та? Я вважаю, знаєте, от метафорично, квінтесенцію жарту був Іва Бобул з його заявою. Та? Просто я розумію, що це жарт, ми всі напружились, але плюс таких заяв в тому, що ми всім суспільством напряглися на думку, хто ж може стати політиком, хто ж може дійсно обійняти найвищу посаду в країні? Хто гідний цієї посади? Як, в принципі, люди потрапляють в еліту? Ну, в мене про це була відносно давно вже публікація, якраз, пам'ятаєте, Козак Гаврилюк, і коли був сув такий, що людина, можливо, фахово неспроможна там організовувати процеси, але за те, що людина постраждала за ідею, вона викликає в певних прошарків населення симпатію. І це вже інший стан. Це не те, що ви найняті олігархом захищати його інтереси через те, що в корумповані умови держави і от таких от структур треба захищати свій бізнес. Тому і я вважаю, що є вікно можливості, яке можна потрапити. Все одно зараз ситуація така, і законодавство, і олігархічні структури, і так далі. Можливо, багато що не дозволяють, але найгірше – це зневіра, я вважаю. Тому треба вірити, що вікно можливості є. Якщо наполегливо працювати, можливі цікаві кандидати, але знову-таки не можна очікувати, що щось за одну ніч все різко поміняється. От, власне, не так багато ж часу залишається, правда, а нових кандидатів теж не з'являється. Так, принаймні, кардинально нових облич, які дійсно ніколи не були політиками, або, можливо, були політиками, але не на такому рівні. Єдине, що тут можна простежити, звісно, тенденцію, що все одно до соціологічних досліджень включаються запитання, наприклад, про Вакарчука, наприклад, про Зеленського. І тим не менше, аудиторія все одно відповідає, що так, ми би проголосували. Про що це свідчить взагалі як явище в українській політиці? Можливо, те, що ми вже проговорили з вами, бажання побачити нові обличчя. Дійсно, в умовах невизначені хочеться щось радикально змінити. Але ж зрозуміло, що це не політики.
Навряд чи вони будуть ефективними. Дійсно ставиться питання про те, хто такий політик. Да? Тому що, навіть, якщо скажеш, що ми з вами в ефірі зараз поставили крапку на політичній кар'єрі Вакарчука і Зеленського, ну це несправедливе повідношення цих осіб. Хто знає? Та? Якщо дивитись позитивно, крайній брати спектр, позитив в тому, що ці постаті і саме уявлення про те, хто може прийти в політику, будоражить наше болото. Та? Ми, з одного боку, країна і нація заполітизована, у нас набагато більше політики навіть ніж в сусідніх країнах, найближчих однозначно. Але з іншого боку, у нас уявлення про політичну сферу, про політичну професію вихолощене. От від школи політичної аналітики, яку керую, ми плануємо на осінь один з проєктів дослідження якраз неформальних освітніх проєктів. В Україні зараз дуже популярно, особливо серед молоді, всякі там школи політичних, якихось там перспектив, академії, як стати політиком. Аналітики, прогнозування і так далі. От, все ж таки дуже. Всі хочуть різко почати розбиратися в політиці, але не методом закінчити університет, та пройти там кілька тижневі курси і в цьому раптом розібратися. Оце, можливо, як метафора до того, що, можливо, ці люди мають якісь перспективи, принаймні, ну, якийсь серіал там «Слуга народу», люди дивляться, про щось задумуються. І проводять, що, можливо, якісь паралелі з дійсністю. Правильно. І це, до речі, обличчя українського популізму з його позитивної точки зору. Та? Ми бачимо, що дійсно популізм є духом Європи, як писав Касмуди ще 2004 року. Та? По Європі він крокує, і ми в цьому плані мало відрізняємося, до речі, від інших європейських країн. Та? Але от плюс, принаймні, в тому, що воно, знаєте, підбурює в суспільстві дискусії, роздуми. В науці ми кажемо про те, що деякі питання тематизуються, проблематизуються, є, знаєте, food for the mind. Це є як піща для роздумів, це дуже важливо. І маємо зараз телефонний дзвіночок. Будь ласка, представтеся, звідки ви, з якого міста, і ставте запитання нашому гостю. Доброго дня. Голосувати будемо, скажу прямо, за Юлю Тимошенко. Чому війни не було, ціни були нормальні, жінки наші українські получали при рожденні ребенка невиданные пособия, все у лади прийде, все буде нормально. І треба казати прямо, що це єдиний такий нормальний серед двадцятки, як ви сказали, претендентів, нормальна людина. За 7 гривень куб газа, Гройсман, Порошенко, до свидания. Ніхто за них голосувати не буде, за холодні батареї. Ми вас почули, ви вже визначилися, додайте, будь ласка, з якого ви міста. Ну, наступного разу так будемо питати. Ну, знаєте, що сказати? Розумієте, тут або розбирати вже політичну боротьбу Юлії Володимирівни, або мене як пересічного виборця питати про її ставлення. Це теж не тема до дискусії. Радше з того, що ми почули, ви знаєте, якщо є переконання, яке підкріплюється якимись своїм аналізом. Є довіра до кандидата. Є довіра, є якийсь свій аналіз. Ну, зрозуміло, що тут треба зробити. Логічно, якщо людина визначилася з цієї точки зору, ми в демократичному суспільстві маємо поважати. Але наступний етап треба дійсно, якщо є час до виборів, для того, щоб здійснити логічний вибір, обґрунтовано, треба подивитися дійсно, які були передумови війни, які були умови виплат, наприклад, в якому стані перебувала українська економіка, що з попередніх обіцянок своїх Юлія Володимирівна виконувала, що, можливо, не виконувала, знаєте, звести для себе баланс. Тобто, якщо якась людина з політиків симпатична, це не означає, що треба ставити крапку з кому і чекати дня виборів. Я би все ж таки, навіть, я дякую за дзвінок в студію, безумовно, але дослідити і провести баланс, знаєте, вигід і витрат, або обіцянок виконаних, невиконаних, що робила Юлія Володимирівна, для того, щоб рішення було ще більш обґрунтоване, ну, або, можливо, змінилося. Я, знаєте, завдумливий підхід. І, до речі, якщо говорити взагалі про те, що суспільство може сприймати, наприклад, популістичні заяви, так, що не досить часто ми бачимо, що виборці не аналізують дійсно якісь кроки, так, обіцянки особливо з потім фактично виконаними певними завданнями, не можна сказати, що це зараз тренд, що дійсно всі досить свідомо підходять до свого вибору. Все ж таки ризик того, що виборці відповідають на популістичні заяви, є досить очевидним. Чи будуть використовувати саме ось цей метод політики у цей передвиборчий рік і саме робити гучні обіцянки, популістичні обіцянки, не підкріплені абсолютно аргументально, але все ж таки це працює. Це працює, вона працює. Знаєте, ну тут багато жартів. Там новий курс, це що, гривня по 50 чи що? Ну, різні. Мені подобається, що в нашому політичному дискурсі є різні жарти навіть на цю тему, які загострюють питання. От я так подумався, якщо є відданий виборець, який готовий голосувати за Юлію Володимирівну, то можливо якраз знайти якусь невиконану обіцянку або питання, яке вона не дала відповідь. Або, можливо, особливості реалізації політики тоді, наприклад, коли вона була прем'єркою. От подзвонити їй, зв'язатись з нею зараз так умовно кажу, або вийти на її штаб, або на представників
в місцевих органах влади, її блоку, там, і так далі, запитати, от я ваш виборець, я голосую за вас, але розкажіть мені, як це буде реалізовано. Оце дійсно відповідальний громадянський підхід, ми розуміємо, що не всі так можуть. Та? Щодо гучних популістських заяв, однозначно спрацьовує, і мені дуже подобається, що в Україні з'явилось безліч, дуже багато організацій, які беруть заяви політиків і дивляться, чи відповідає це умовній там, кремлівській методичці, да? Що ми війну маємо закінчити саме такими методами. Да? З якими політичними партіями, силами, чи окремими, можливо, навіть олігархами, суголосні ці заяви. Та? Ну, навіть дивитися по текстам. Зрозуміло, що в багатьох ситуаціях, як робиться, і не тільки в Україні, ми за кулісами свічку не тримали, ми не дивилися ці там між собойчики, але принаймні звіряти заяви, хто що подібне заявляє, кому це в довгостроковій перспективі вигідно, не знаю, там, Кремлю, нашим європейським партнерам, нинішній владі, комусь з опозиціонерів інших, це те, що нашому населенню доступно. У нас дуже багато медій, тут дякую вам і вашим колегам-журналістам, які піднімають ці питання, просто треба уважно слухати, дивитись навіть, якщо людина голосує за конкретного політика, послухати тих, хто найбільше її критикує. Це теж справедливо, бути відкритим до критик для того, щоб свідомо все ж таки обирати. І, до речі, те, що, наприклад, зараз, як ви кажете, акцентуалізується трошки, акцентується тематика того, що, наприклад, партія війни і партія миру. Така поляризація своєрідна, так, але в політичному середовищі це дійсно може розділити трошки електорат. Чи немає тут такого ризику? Може, розумієте, розділити, бо ми тоді, знаєте, в Україні люблять бінарні опозиції. Партія війни, партія миру, зрада, перемога, та, там, і так далі. Тут буде розділити, чи будемо ми їм. Але колись ми мали і набагато більш страшні наслідки, наприклад, через актуалізацію, наприклад, такого питання, як Схід-Захід, так? Правда. Тобто ми, протиставляємо. Ну, з вами навіть обговорили, що Юлія Володимирівна, популярність у нас в Східному регіоні, наприклад, да? Тут якісь дивні речі, ну, відносно ми могли б очікувати інакше розподіл, там, популярність Бойка там, а Юлія Володимирівна там, так не відбувається. Справді, партія війни миру, знаєте, тоді я би радив всім дивитися предметно, що партії політики пропонують як стратегію реінтеграції цих регіонів. Класичне питання, воюємо ми за землю чи за людей, як ми будемо їх реінтегрувати, як ми ставимося кому буде до амністія, так, кому буде амністія, кому її не буде, як ми інтегруємо ці території в Україну, що ми їм дозволяємо, не дозволяємо, як це все на практиці буде відбуватися, чим чіткіше буде ця програма прописана, а багато, на жаль, політичних сил ще зараз чітких відповідей не дають, окрім гучних заяв такого рівня абстракції. І, до речі, експерти деякі теж виказують такі думки, що, наприклад, політики будуть оминати тему Донбасу, наприклад, оминати тему війни і миру, тобто закінчення війни, встановлення миру, тому що елементарно дуже багато не мають до цього ніякого відношення. Ну і, власне, якщо говорити про деякі заяви, то вони не мають під собою підґрунтя, і виборці можуть це розуміти, що від конкретно цього політика не залежить абсолютно, чи буде мир, чи закінчиться війна. Але ця тема теж може бути досить спекулятивною, і не лише ця. Які теми можуть зараз дійсно вистрілити вже з цієї осені, так і набувати певного розголосу, резонансу для того, щоб бути пропрацьованими саме серед виборців? Да, я бачу просто з вами тільки цифри, які, по-перше, теж покликаюсь на опитування, які показали, що, зокрема, питання мови дійсно турбує дуже малу частину українського населення. Я не вважаю, що українську мову однозначно треба як тему, ну, в тому плані, щоб захищати, проваджувати, це потрібно. Як маніпуляція, це не спрацює. І сподіваюся, що не спрацює. Бо стільки років спрацьовували, на жаль, я сподіваюся, що зараз не спрацює. Питання економічного добробуту базове. Це питання стосується, ну, тарифи, знаєте, і навіть з'являється, коли гучні маркери, як слоган, наприклад, тарифний геноцид. Ну, це звучить так, що чіпляє кожного, правда? І цей зубожіння. Зубожіння, девальвація гривні, економічні питання можуть бути актуальні. Ну, я сумніваюся, що, можливо, тема Донбасу зовсім не буде актуальна, але ми всі розуміємо, що тепер ніхто не повірить в ідеї, за 2 місяці війна закінчиться, і там, на третій місяць знов відновиться цілісність територіальної Донецько-Луганської областей. Це вже ніхто не вірить. Але тоді дійсно треба уважно. Якщо це ж таки це гостре питання для України, від якого багато хто втомився. Бо навіть ставиться питання, за що ж ми воюємо тоді. Я би тоді обережно ставився до тих політиків і партій, які уникають взагалі відповідати на це питання. Якщо якась партія претендує на місце в парламенті або якийсь кандидат претендує стати президентом України, принаймні план, що робити в цих напрямках, має бути. Крим теж не будемо забувати, політв'язні в Росії, наші і так далі. Це актуальне питання. Але повторюсь, мова, можливо, ні, питання економічного характеру і так далі, і однозначно стосунки з Росією. Віто, це, знаєте, поїзд, це перервати сполучення, економічні відносини з Росією і так далі, цілком може бути актуальним питанням. Блоковий чи позаблоковий статус, НАТО, так само, та, НАТО, та. Це теж не варто про це забувати, тим більше, що зараз ми теж можемо очікувати на збільшення тарифів, це якщо повертатися до економічного
економічної тематики, тобто це може бути теж наразі суттєвою такою тематикою для дискутування. От кілька секунд, як Укрзалізниця пропонує тепер поїздами робити там поїзди економ-класу, поїзди середнього класу, і так подорожче. Да? Так можна поділити собі кандидатів, які пропонують план такий подорожче, то, там, надовше, а ті, які пропонують попростіше, примітивніше, якусь електричечку. І так? Зрозуміліше. І зрозуміліше. З іншого боку. Це ж питання кожного громадянина, яким поїздом їхати і куди. Останнє запитання, все ж ми на нього ще встигнемо відповісти, чи збільшиться все ж таки та частина українського населення, українських виборців, які все ж таки підуть на вибори і визначаться з кандидатом за цей час, ще поки є, власне, цей час працювати з виборцями. Дуже важко робити прогнози, але я сподіваюся, що явка виборців буде принаймні не меншою, ніж на останні президентські вибори. Зрозуміло, що ми не будемо очікувати новий матюк української політики, це однотуровий. Да? Використовується як образливе слово, це навряд чи. Ну так було після Майдану. Правда. Тому, якби дійсно явка була така, це було б дуже непогано, але дійсно подивимось на другий тур, тому що, повторюсь, може активізуватись ті, які будуть виступати не за, конкретно проти певну особу. Я дуже сподіваюся, що українці не продемонструють повну зневіреність у майбутнє цієї країни. Дякуємо вам за розмову. Дякую. Чудово, як завжди. І Максим Яковлєв, науковий директор школи політичної аналітики, був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Зараз ми перервемося на соціальну рекламу, після чого повернемося до цієї студії вже з новою гостею. Дочекайтеся.